Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Друзі, вашій увазі огляд поєдинку 24-го туру. Зоря у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського приймала Верес. Зоря продовжує боротьбу за зону Ліги Чемпіонів. Команда Патріка Ван Левена намагається наздогнати Дніпро-1, ну а Верес спробує залишитись у прем'єр-лізі. Не так далеко від зони перехідних поєдинків перебуває команда Юрія Вірта. Тож в кожному наступному турі обов'язково необхідно брати очки команді із рівного. Але цей поєдинок ще до його старту власне розглядався як надзвичайно складний для рівницького Вереса. Але перший момент, перше вривання до штрафного саме від команди Вірта, Пасіч зміг продертись повз захисників, але ні віддати, ні пробити вже сил не вистачило захиснику Вереса. Ось тут обігрався із Шестаковим, ось під Імрекова намагався прострілити захисник Вереса, але м'яч вийшов за межі поля від голкіпера Зорі, від Сапутіна. Далі Зоря вже взяла ситуацію під свій контроль. Русин, який розпочав поєдинок на правому фланзі атаки, зміщувався у центр, м'яч відскочив до брижка, той прокидає пол суперника і б'є за меж штрафного, але дістає цей удар Ющишин і переводить м'яч у бік. Ось ще раз момент, де Брашко спершу сам виборов м'яч, ну а потім з-під суперника пробив за меж штрафного. Непоганий удар, м'яч і стрибав ось так перед голкіпером, бачимо на повторі, якраз був відскок від газону. Втім, голкіпер Вереса впорався із цією спробою Зорі відкрити рахунок вже на старті поєдинку. Далі момент після кутового, Русин пробиває головою, але знову Ющишин у грі відбиває цей удар. Гереро підхоплює м'яч, але обіграти суперника не зміг нападник Луганської Зорі. Ще раз дивимось, як ніхто не завадив Русину пробити, той зміг ось так зорієнтуватись і завдати удару головою в дуже непростій ситуації. Не надто зручна висота передачі, але Русин пробиває. Далі ще спроби Зорі атакувати закиданнями до штрафного майданчика. Тут перехоплення від Вантуха, м'яч у штрафному. Антюх пробиває з-під захисника у дальній верхній кут, але відправляє м'яч над поперечиною. Вантух заперсонував суперника, чисто відібрав м'яч. Далі Гереро одразу на Антюха. Тобто спробував розхитати балона і зрештою сам наважився на удар. Верес відповідає своїм стандартом, але до удару. Ось тут справа не доходить, натомість контратаку отримує Верес на власні ворота. Далі ось цей момент був ключовим. Лебеденко помиляється із пасом, м'яч влучає в іншого футболіста Вереса. І далі Русин виривається віч-навіч. Ющишин грає руками за межами штрафного майданчика і отримує червону картку від Віктора Копієвського. Вже на 20-й хвилині поєдинку Верес залишається в 10-х. Ось ще раз дивимось, до чого призвела контратака. Булеца віддає на фланг, Герера не приймає м'яч, але той опиняється у Антюх. Антюх грає у центр і Лебеденко не порозумівся тут із партнером по команді. Ну а потім Ющишин вилітає за меж штрафного майданчика і грає рукою, за що і отримує червону картку від арбітра. Ось такий старт поєдинку для Вереса. Дуже багато часу залишалось попереду, і за рівних складів, особливо у Вереса, там моментів не було, крім вривання Пасіча, а тут ще й вилучення. Буквально в першій половині тайму замість Станіслава Шараня виходить Когут. Когут, який після матчу з Металістом два тури просидів в запасі. Ну і штрафний після цього вилучення Зоря використати не змогла. Брашко дуже потужно пробив, але влучив польового футболіста Вереса. Втім, продовжувала команда Ван Левена атакувати. Булеца входить до штрафного, але подивіться, скільки футболістів Вереса у власному штрафному майданчику. Тому лише дальні удари. На це було сподівання. Брашко пробиває за меж штрафного, але пробиває вище воріт. Ось тут одразу 7 футболістів Вереса були у власному штрафному майданчику. Тому не дивно, що особливо ніякі комбінації довго Зорі не вдавалися у цьому матчі. Спроба Вереса атакувати, і Мереков вибиває м'яч у центр і знову помиляються опорники Вереса. Цього разу вже швидка атака, Русин входить до штрафного майданчика і сам вирішує пробивати. Русин був на дальній стійці Гереро, теж з глибини було підключення, але Русин вирішив завершувати цю атаку самостійним ударом. Будко
Зміщується праворуч, залишає Набулецу, то й далі у центр. Антюх готує удар, але прибирає Близінченка і потім пробиває Когут. З-під поперечини переводить м'яч на кутовий. Дуже легко тут Антюх розібрався з Близінченком. Хитнув на замасі суперника, але удар вийшов майже по центру. Туди ж пробив Антюх, де стояв Когут. І голкіпер Вереса перевів м'яч на кутовий. 35-та хвилина, ще одна позиційна атака від Зорі. Брашко знаходить передачу Булецу, той зміщується у центр і пробиває. Ось тут вже справді якісний сейв від Когута. Дали пробити Булеці, змістився, той переклав м'яч під ліву. Не встиг Лебеденко заблокувати спробу удару від суперника, і Когуту вдалося рятувати Верес від пропущеного м'яча. Далі моменти вже другого тайму. На початку його Вантох дуже легко розібрався з суперником, але віддав невдалий навіст. Брашко одним дотиком відіграє суперника, другим пробиває, але знову повз ворота йде м'яч. Ще один доволі небезпечний дальній удар від півзахисника Зорі. Тут знову Близінченка обігрує, тепер вже Вантох прокидає футболіста Вереса. Ну і наскільки елегантно Брашко тут розібрався першим дотиком із суперником і другим одразу пробив. Без зайвого розмірковування завершує цей момент Брашко, але у ворота не влучає. Шахов відіграє у центр, Вантух ще далі, Брашко знову б'є здалеку, і вже польовий гравець приймає цей удар на себе, м'яч від Вовченка виходить на кутовий. Постійно намагався за найменшої, більш-менш зручної позиції Брашко пробувати. Кутовий розігрують футболісти Зорі. Булеца подає на дальню стійку, і Мареков випереджає Балана на 54-й хвилині. Зоря виходить вперед, змогли таки домогтися свого футболісти Патріка Ван Левена. Максим Мареков забуває свій третій м'яч вже у цьому сезоні. Розіграли кутовий, відпустили Булецу. Антюк потягнув за собою суперника, і Булецу ніхто не встиг накрити. Ну, Булеца, до речі, 76-й асист записує у цьому сезоні. Віддає дуже хороший пас на дальню стійку, і Мареков буквально заносить м'яч у ворота. 1-0 стає рахунок на користь Луганської Зорі. Русин далі обігрався, і Шаховин прострелив, і Кереро не забиває у цьому епізоді. Прекрасний шанс для нападника Зорі. Майже з лінії воротарського майданчика пробував Едуардо Гереро, але вище проходить м'яч. Розчарований нападник луганської команди, забити йому у цьому епізоді не вдається. Батагов скидає у центр, одразу закидання вперед від Брашка. Тут Антюк виграє боротьбу у Пасіча, перекидає голкіпера, але і ворота теж перекидає Денис Антюк. Ще один шанс у Зорі, але знову забити не вдається луганцям. Прашко дуже швидко закидає вперед. Тут Антюх виграв боротьбу у Пасіча, побачив, що вийшов голкіпер, перекинув кого-то, але не зміг влучити у площину воріт футболіст луганської команди. Ще одна флангова атака Зорі. Вантух у центр відпасовує. Брашко багато простору побачив перед собою, пробиває потужно здалеку Брашко, м'яч у стійку влучає. Ще один дальній удар, мабуть, найкращий у цьому матчі від півзахисника Зорі. І зовсім трохи не пощастило зараз луганській команді, там якого вже не діставав цей удар, але забити не вдається. Булеца спробує від нього пробити, м'яч залишається у штрафному, і Мишньову таки виборов можливість для удару. Ну а далі Русину не дає пробити прицільно Балан у цьому епізоді. А далі повітряна тривога на 71-й хвилині перервала цей поєдинок. А зрештою, з другої спроби таки гру було поновлено. Ну і завершальні 15 хвилин. Ще один хороший шанс для Кереро. Той виходить віч на віч із голкіпером, але не влучає в дальній кут. Далі був ще й варіант віддати пас на Русина, але Кереро вирішив сам завершувати цей момент. Втім, не забиває панамський форвард. Дуже легко втікає від курка, але пробиває не точно у дальній кут воріт Вереса. На останніх хвилинах команда Вірта пішла вперед. Дахновський накрутив Будка. Кучеров не наважується пробити, але Пасіч є на фланзі, прострілює на дальню стійку, і Балан влучає у стійку після свого удару. Далі м'яч влучає у Мишньова, але виходить за межі поля. Супер шанс для Вереса на останніх хвилинах зрівняти рахунок, але Балану тут просто не пощастило.
Далі стандарт для воріт Зорі. Хаотично вдається відбитись команді Ван Левена. Зараз виносить м'яч Шахов. Шарай підхоплює на фланзі. Обігрується із Кучеровим. Далі Шарай зміщується у центр. І неймовірний удар у дальню 9. Але не зміг поцілити в площину воріт. Футболіст Вереса міг би бути просто красень м'яч, якби влучив Шарай у цьому епізоді. Дуже близьким був футболіст Вереса до того, аби забити. Причому забити надзвичайно яскравим ударом. Але не влучив у площину воріт. Компенсований час і ще одна атака від Зорі. Мишньов навішує на Русина. Русин пробиває головою, але теж не влучає. Курком не зміг заватити пробити футболісту Зорі. Останні компенсовані хвилини матчу Верес намагався таки відігратися. Ось тут момент, який теж викликав дуже багато емоцій у представників Вереса. Падіння у штрафному майданчику Зорі проігноровано. Русин намагався сам усіх обіграти, але Когут вчасно виходить з воріт і підчищає у цьому епізоді. Ось таке емоційне завершення моменту. І ще раз ситуація, і Мареков таки не грав у м'яч. І Мареков врізається в Гайдучика у штрафному, але Копієвський пенальті у цьому епізоді не призначає. І на цьому завершується поєдинок. Зоря здобуває мінімальну перемогу в дуже непростій грі. Команда Патріка Малевна бере 3 очки завдяки голу Імерекова. Друзі, ну а ми ще раз закликаємо вас допомагати Збройним силам України. Скануйте QR-код і допомагайте нам у зборі на лігу аеророзвідки. Ми спільно з фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра-1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.